Доброго здоров'ячка. Днеска сме в Ужгороді, у Сканзенові. То є просто музей без криші. Зато стріхи тут суд такі ще натуральні. Тут маємо 36 екземплярів архітектури із Подкарпаття, із усіх районів. Гінде ззаді нас навіть є велика дерев'яна церква. Ну, а тут таке прості хижі, стайні і навіть десь була кузня. Будемо її глядати. Це нормальна повідка. Дерев'яний колодець. Хишка із турнацом. Та й подавлений слив. Добрий день. Це у нас є. Можете і кланяти в старшів, каже, у старшів слава Ісусу Христу. Слава звісно. Це у нас є заможня угорська хата, Кузький район, Вишково. Добре, хорошо. No ten, żeby się znały, to nie tołsty, Шифон похожий, що Сабелько робив у баби нашої, що був. Сабелько давно. Ну. Та шифон похожий, який був у нашої баби шифон. Ну, пак се вовер, як вже ми йшли в літню кухню жити, то туди се вже вовер. Якось і вовну пряв. Індика. Пустина супілці не дуже знала. Здойму тарелята на стіні. У нашій баби давно були тарелята на стіні. Це було украшення на стінах. Чим більше тарілки, тим там ззаду ті дві ямки, та на нитку ся в'язало. Ну, тут у нас така інтересна конструкція. Не дуже їй добре видко з-позад сонця. Вона така гузенька. Можете видіти. Ну, розказуйте, мамко, що це? Це кишна струча. Давно, коли струча виламали, так го сипали під стурнац. Лущили його, полущеної струча давали все скиш, бо обовно було на воздусі, сюди му проходив вітер, ото струча тут сохло. Файно схло, а й бо було на воздусі, та не плісніло. Дуже та давали струча худобі. Курям сукали поросятам, і сукали та мололи муку кендеричану. З муки і хліб пекли, і токан варили. І богач пекли. Ну, в основному пекли май давно хліб. От. Такий елемент бита. Товстим кінцем береш витці, то доплетеш поза ті кюля наб'єш, та плетеш поза кюля, а то до другого, та з другого боку мішаш. А як хочеш перелізти, то ногу свій хоч де вдінеш, та перелізеш через ту володинчу. Там не є через що лізти. Долі під берега до Вуйка, у нас там став перелаз у строю.
то Терлас теж це робив недавно. Ну, релятивно недавно, ще в 90-х. Наш Василій з ним робили. Я просто пам'ятаю, був там Мотузок? мотузок по долину, бистися не стратили. Бо я вже навчив був вибігати дгорі без мотуза легко. Мотузок прив'язали мені, бо м'яко ходити. В долину було май легко зайти, мені, і дгорі було мені май тяжко. Ну, то таке. Що ти? Сокотиш туй село? Ге, кажи, Дащ. Мицько. Машина. Ну, обізівно. Тут і козерна по цих хижах. Ну, а тут є хижка із Синевіра. Ото від нас доста близько, просто ще на файних 600 метрів від горі. Так. Ну. Та що? Де кажете, хижа була тут та стара? У Лужкові. А, знав, за музикальним мостом. А Янчева маєш у виду така, що була майстера, це за котру? Казали сте, то та хижа, у котрій стеся родили. Ну, за музикальним мостом дві зліва йдеш наліво, та дві хижі, третя була наша. Була вкрита шинглами, та до 12 годів там. Було ми 12 годів, коли ми от пішли туди, де вже дідиково було. На пригірок? Сюди? Ні. Де мого дідика було, кликався Митер Івантів, писався Сньозик. А кликався Митер Івантів. Моя мамка, за мою мамку казали ось Поланя Митра Івантового. Давно були називки, а фамілія була Сньозик. Та фамілія Сньозик була лише в Кушниці. З Кушниці пішлася фамілія далі. У Чехах не є лише фамілія Сньозик, мій уйко, що се обстав у Другу світову війну, та його діти. Більш фамілії Сньозик не є. А Сньозики пішли із Кушниці. А сперед сів хижу, де там у Потоці була хижа? У Потоці, як йдеш на Дануху, та потоком йдеш від горі на Афінію, Афін-Лас, а далі був Стицько на одному верхові, на другому верхові були Продани. Продани там були, жили май довго, а поки зайшли в село, та поклали хижу тут коло мосту на центральній вулиці, Продани в них було, видав 9 дітей. Вони були суботники, много в них було дітей. За Проданами був другий верх, Сюрка ся кликали. Но я не знав, це в них були фамілія. У них Сюрка, це кличка у них була Сюрка, бо все Продан, і все Продан, та й все фамілія Продан. Сюрки, а за Сюрками ще жили ми. Ну, та я ся уродила в Сюрковім садові. На Великдень мамка була святити Пасху, а другий день на Великдень йшла родити, та лише до Сюрков сад. Там їм се уродила під яблунькою, та нянько прощин бо завів у шине, та зайшли в больницю. Дулі больниця була як бір за ріку, та там у зарінку больниця. Мамку звідали швидко в неї дитина, кить була Пасху святити. А кілько то було приблизно кілометрів від села Теперішнього? Йой, дуже много. Ну, файних 12. Ну, безюно було. Бо мамка прощена би казала, що дуже тяжко, що недобре люди робили, ось так далеко в горах, клали собі хижино, пак ото, а теглу не везли. А й рубали дерево, та каміння набрали, та поклали фундамент, та дерево, та теглу не везли. А й казала мамка прощена, бо ж тяжко було в тому, що купила муки, та купила сіль, що треба було таке, та все треба було перебисати, клали міх, пополам, та на плече, та несли, то все треба було нести дгорі. Та дуже то було далеко, та тяжко було, що люди так похаще жили. Ну, мені се видить, ото був такий звик іще від часу, коли сильно се ніч не можна було купити. Ну, так.
Та ніч не треба до мене нести. Мало що може було купити, сіль мусили купувати, Сіль, та й олійбов. Або кожен на низині, та було у них більше худоби, було більше орної землі, садили булі, кендериці много садили пасулі, а були жиди в селі. А жиди на тому всьому знали гешефтувати. Кожен се хапав за то, що знав робити. А наші руснаки, за нас так казали, наші руснаки, та по горах, та віці, корови, кози, молоко, сир, та щось на щось виміняли, а щось мало продали, бо мусить було купувати обув, мусить було вбрати. Долі на рунині садили коноплі, пак їх мочили, там, де цигане, за рікою, де бері, та ниже берви, були мочала такі. Та в тих мочалах мочили, садили коноплі, та там їх мочили. Но та з того ткали цуря. Ткали, та що були сорочки, вишивали пак у ті сорочки. Моя сорочка, та з того, із тих коноплів, що давно се сіяли, на ті коноплі сіяли дулі. У горах у ті коноплі не сіяли. Прибагалися дуже. У горах було більше віці. Городили кошари, там були віці, пак кошари ту землю пак орали, та казали, що де на кошарах файні булі. Пак файні там були віці, та файні були, бо файно загноєно. Ясно. Булі, кендериця, пасуля в основному більше ніч не садило до булі, пасуля та кендериця. У нас як були віці, я їх тямлю лише так уже кадриками, мені було може 45 годів, коли вже їм стали на шию. А давали ми їх у Саваш, чи були лише вдома? Були вдома за літо, бо Вася з ними ходив. Та в Салаш все не давали? А далеся із вересня місяця давали в Салаш та до Митря. Віці пасуть... Бо Василь ходив до школи. А віці пасуть до Митря. На Митряся вже ділили, думі собі забирали люди, бо много людей давали віці, давали кози у пасти, і кози теж. Пак сир давали за віця, котра се доїть, коза, котра се доїть, та сир за неї був. І бо давали в Салаш. А дали на Митря, вже йшов кожен, забирав свої на зиму віці думі. По факту пастиріся там у Салаші обставали жити? Пастирі йшли долі, бо там се нікого не обставало, бо то були колгозні віці, та йшли долі на ферму. У зимі були на фермі долі віці. Або у літі собі ще вічарі, у ті, що пасли в ті віці, та ще собі прибирали сільських овець та й кіз. Пак вони ще за то їм се доплачувало, та ще мали за то гроші. Просто, на днях метавим вам того відео, де когось знімав з 83-го года, як йшли на полонину, та там просто вечеря стрітили у хащі з такими устами, з такою клебаню, файну, парадну. Я тепер хочу таку клебаню си знайти. Я без тої клебані тепер жити не можу. Не знаю, це б такі клебані тепер ся... Найдеся. Кого гляда, тот найде. Так, вечорів. Тяжкий дуже труд, бо це дощ паде, це вже снігом віється, щоб не було, а з віцями мусиш іти. Або віця не так, як корова стоїть має на одному місці, а віця іде, хапле, живе та йде далі. За віцю мусиш ходити. Мусиш за ним встигати. А підеш у полонину, коли від яри до осені віці суть у полонині горі, та так і схоже на полонина, віці собі йдуть шориком jedna за другу, та й полонина схожена за ним. Ясно. Я си се тямлю, що коли ми ходили з коровами, та з роками порозумівим, що всі ті пішаки похащі витоптали ними, а й корови, що йшли посперед нас. Бо ті корови там ходили кожний божий день, і вони туди путики самі всі знали. А ми їм там треба були, бо ми їм на полунне огня розклали, бо вони себе замерзали нормально. Або їх комари не їли. Або із віцями май тяжко з коровами, бо віця фурт іде, а на пастився треба
водою теж треба дати. І женеш корову у село, цілий день очереди, ввечері женеш у село, та кожна газдиня корові дасть щось у яслі, та й пити дасть, та й подоїть, та й все. А віці вічар цілий день із віцями, а ввечері їх мусить подоїти, заганять їх у кошару, а пак там така струнга, та через ту струнгу по одну собі беруть та доат, та в другу кошару, котра вже здоєна. То то молоко треба процідити, треба заклягати, сир учинити, у марлі та обостікала жінтиця, гето, бо був файний бузок. І з тим, то дуже тяжка робота. Вечерям бути, і тому треба розуміти. Треба знати, як ото зробити, токан добре зварити. Тоді не чудно, чого їх тепер так мало, чого то відбивати. Ще таке, на кілько я тямлю, та у час мого дитинства, коли це йшло орати, та майчасто се орало уже трактором, а ведь на крайняк кіньми. Або казали ми, ось давно орали майбільш волами, бо віл май тягне. Це застали сте такий час? Була дуже мала, дуже мало тямлю. У нас у Лужку, не знав, чи були воли, но одна пара волів була. Айбо ми вже орали кіньми. No. Айбо ще jedna пара, не знав, чи то воли були, коли я ще була мала, у Лужку ми жили, айбо то вже я дуже так мало тямлю. Ну, були. Ну, були. Яко за мої спомінки, та ще були. Ну, бо я вже таких не застав. Та й сутисі карпатські буйволи, котрі чуть не вимирали, айбо маленько ся тепер відроджує їхня популяція. Там один німець інтересний ся тим займати. Ну, та казали, що ще на початку 20-го сторіччя майбільше, люди держали не лише корови, а ще й буйволи, бо буйвол майдужий, та майбірував орати, майбірував тягнути смереки з хащі. Ну, добре, айбо тепер поникаєш усе час, орися трактором, тоді ся фрезує. Трактор вимісить землю, паде там масло, цяпка солярка. Екологічно не є то добре, такое се орало кіньми. Це тими волами. Бо був лише плуг желізний. Ну, ясно. Кіт не деревляний. Желізний вже був, що за мої тямки був плуг желізний. А й бо то все було екологічно чисте. А тепер і ці трактори, бери що моторки, і ці чотириколки, не знаю, як саме кличуть, ідуть з ними на полонину. Кільком днів нищать природу. І на то ніхто не звертає уваги. Ось айно, тече з нього масло, голесами розривають путь. Ото, що путь розривав, то має страшно, бо там пак вода не задержує. Вода се не задержує, ніхто за тим не никать. Коли був давно колгосп никав за путем, тому що ходили на полонину, колгосп поправляв, клали кашиці били, бо вода не вимивала путь. У полонині були віці, майбільш коні йшли. Пак се як появили 66-ті у ті машини, та пак у ті ходили. Айбо на тільки тепер ходять, ото для екології, то це катастрофа для екології. Думайте мало. Коли та моторка йде потоком, лишеся потік начинати. Моторка йде потоком. Миє там свої голеса із масла, із солярки, з усього. Де там буде риба, де там буде чиста вода. А за екологію ніхто не думаємо, бо я собі купив 4-колку, та йду я на полонину, бо у мене вона є, та йду там завішу прапор. Не йде в тому прапорові. Ти, як хочеш завісити прапор, бери батьох на плечі та неси його догорі. Но йди пішком. У Чехах тепер є такий лозунг. Щось із собою поніс у гори, ото з собою знесе долі. Даже папір обись не наметав, це мішок целофановий обись там не лишив, бо не розкладається, обись там не намусорив. Хочемо, бо у нас усе було, хочемо, бо ми були культурні люди, мусимо кожен никати сам за собою. І сокотити нашу не лише мову, а й сокотити і природу.
Ну, таке як. Красно дякую. Ну, було досить інтересно, мені це полюбило. Та що? Живуть це міняться досить наскоренько. Треба за собою гадкувати. Треба. Дякуємо. І на другий раз. Будьте здорові. Красно дякую всім читавим фатьовам за поддержку на Патреонові.